Греція поступово виходить із карантину. До відкриття готуються невеликі точки роздрібної торгівлі, зокрема магазини одягу, косметики та побутових товарів. Нині власники проводять генеральне прибирання на часі облаштувати приміщення, щоб відповідати посиленим санітарним вимогам. Ми хочемо і мусимо бути оптимістами та віримо, що люди поступово почнуть виходити з дому та повернуться до звичного способу життя. Весь цей час, що діяв суворий карантин ми зазнавали значних збитків. Я продаю одяг, а нині сезон майже минув, тому що найменша половина вкладених коштів втрачено. Магазини, ресторани і бари не працювали в Греції практично два місяці. Деякі не витримали тиску і закрилися назавжди. Та більшість, утім, сподіваються, невдовзі ситуація покращиться, в тому числі й для штатних співробітників. Але водночас застерігають від нової навали covid 19 Ніхто не витримає повторення ситуації. Якщо карантин запровадять знову, закриються геть усі крамниці. Я в цьому переконаний на 100%. Зараз ми на межі виживання, тому що сплачували оренду, попри те, що доходів не було. Найгірше, що все це відбувається не тому, що в нас погана продукція, а тому, що нам не дають працювати. За прогнозами Єврокомісії, цього року грецька економіка втратить через коронакризу майже 10% ВВП, і це найвищі цифри в Євросоюзі. На внутрішньому ринку рівень споживання впаде на 9%. на підтримку малого і середнього бізнесу. Афіни вже виділили 17,5 мільярдів євро.